Привет, Василь. Вислужив там 2,5 роки. Маю 3 поранення, 2 контузії. Виконую всі завдання по ліквідації, по розвідці вулиця, по визванню своїх людей. Коли попадали наші воїни в засаду або вулицю колону блокували, треба було терміново їх вручати. Згідно вже з домовленістю з афганським народом і з державою, вони попросили допомогу. Коли ми входили, нас зустрічали квітами, люди не на радості, так само і коли виходили. Тому що якщо взяти статистику саму бандових формувань, там якщо 2-3 чоловіка афганця було, то за велике щастя, там всі працювали, люди воювали за гроші, найомники, там не було простого люду. Це тільки так, як говорили, що в газетах там говориться і в Радіо Свободи, що да, там воює афганський народ. Ні, брехня все. Тому цей час, як бувши на сході, якось виходить, що ми воюємо за нашу рідну неньку, за вільну державу, але допомоги тільки не сам на себе розраховуємо.